Церковний інспектор. Да. Він ще не різкий. Хоча не ваше. Що це не виробить? А він якийсь такий бляха з ним. О, мої друзі, товариші, два футболісти. Андрій. У Андрія все інше, це не резко пропав. Я на карту грав по тим разі, його не можна. Починай говорити. Достатньо мікрофон. Що ж таке була відчуття? Минув, так? Ну що, ти хай так все? Менше? Менше. Там місця на хоч якась. Хоч поговорити. Куди розказуєш? Ні? Ступаєте. Ти все одно ужасно знімаєш, ніхто його не дивиться. Ти говориш, як грати. Ходить бачить наші хлопці. Це хорошо. Ну, старички наші. Ну, я вже що думаю, хлопці. Коли? Ну, пам'ятаю, це купу грати. Це купу грати чи? Це мені там. Давай, сьогодні. Сміяться на самому. Ось тут забили.
Що, ти мотивуєш чим чи ні? Мотивуєш? Ну, як би там не було виграти.